Чи готові українці до нового підходу у навчанні? Який підручник про це спричинив галас та обурення батьків? Дивіться. Вітаю. Сьогодні пропоную вам відверту розмову про це. Про це, тобто про секс. І розповідає про нього та сама книга, яку жіночка з відео тримає в руках. І вам не здалось? На ній дитячі малюнки, бо книга не для дорослих, а для дітлахів. Взагалі вона дуже-дуже влучно побудована. Але з такою думкою погоджуються далеко не всі. Вже понад місяць у соціальних мережах українці дискутують щодо відвертої розмови про це. Інколи емоції обуреним батькам тримати не сила. Тараси, це извращенці і вирожденці. Ошибка природи, излічимая. Жаль, сейчас не лечать. Але найбільше українців лякає, книгу про секс начебто рекомендує Міністерство освіти. І відтепер цей підручник обов'язково вивчатимуть малюки в дитячому садочку та початковій школі. Особисто я проти, щоб про це розповідали. Особливо неповнолітнім. Та це кримінал, спорт та дружба. Ось теми для виховання. Це кошмар всій цієї реформи. 207 сторінок, 2 величезні розділи, 9 параграфів. Така вона, відверта розмова про це. У цій книзі діти можуть отримати відповіді на всі інтимні запитання, які їх цікавлять. Зокрема, звідки беруться діти, що таке збудження та сексуальне задоволення, як народжуються діти та навіть що таке гомосексуалізм. Останнє обурило батьків найбільше. Терміново заборонити розповсюдження гомосексуалізму. Спочатку книжки, а потім закон про однополі браки пропихнуть. Нет, я против, своему ребенку не куплю. И против, чтобы в школе эта литература была доступна. Але такі категоричні не всі. Дехто захищає книгу та розповідає, що вже придбав її для своїх дітей. Класна книга, рекомендую. Її можна читати як історію или як енциклопедію. Тут і про фізіологію, і про отношения, чувства, предохранення. І що не стидно дяді или тёті сказати «нет», якщо просять потрогати. В книзі абсолютно адекватно, делікатно роз'яснено про це. Давно час. Книга супер. З дочкою пройшли її ще до школи. Уроки сексуального виховання потрібно проводити в школі з перших класів. Так само вважає Анастасія. Їй доньці Єві виповнилось нещодавно 10. І в такому зовсім маленькому віці дівчинка знає майже все про це. Мені запам'ятався такий розділ, де написано про те, як вагітні. Усі знання 10-річна Єва отримала саме з книги «Відверта розмова». І такий цікавий та інтимний підручник подарувала їй саме мама. Я бачила, що дитина це вже сприймає дуже по-дорослому, задає питання. Читали й обговорювали разом. Якщо Єва задавала додаткові запитання, то Анастасія без жодних зволікань втамовувала цікавість доньки. Достатньо логічно побудовано від народження дитини, потім статева зрілість, потім вже готовність до, розмноження безпосередньо. А причиною галасу, який зараз почався навколо цієї книжки, вважає те, що люди просто її не читали, а вирвали з контексту кілька абзаців. Рідко хто намагається розібратися в тому предметі, який обговорюється. Це створює місце для маніпуляцій, це створює місце для якихось пересмикувань. Відверта розмова про це має бути в кожному домі, де є діти, впевнена Анастасія. На відміну від Тетяни, матері двох дітей, яка впевнена, що в жодному разі не дозволить бути цьому підручнику серед книг її дітей. Але на зустріч із категоричною мамою розмову про це ми взяли з собою. Жінка чула про книгу лише соціальних мереж. Можливо, прочитавши її, вона змінить думку? Давайте свою книжку. Давайте свою книжку. Боже, а в якому віці дають таку книжку? Щойно побачивши книгу, Тетяна зашарілась та обурилась ще більше. На відміну від її сина, якого, здається, зацікавив інтимний підручник. Дай я посмотрю, да, Макс. Давай лучше я. Побачивши напис на книзі, що її рекомендують 6-річним дітям, Тетяна ледве стримує свої емоції. Жінка не розуміє, як у такому віці діти можуть читати про це. Ну, по-моєму, це забагато. Ну, тумач немножко мені. Во всьому повинна бути золота середина, діти, да? Тобто, то, що вам цікаво, ви спрашуєте. То, що большої інформації багато, о якій ви ще не знаєте, не підозріваєте в силу свого віку, її і не потрібно знати. Для цього і существує життя і життєвий досвід. І кожна нова сторінка книги вражає Тетяну ще більше. Ось, наприклад, жінка дійшла до розділу про статевий акт.
поражает, это излишнее. Описание полового акта детализировано вместе с рисунками. Для этого существует опыт, для этого мы становимся взрослыми. Для детей школьного, младшей школы, 1-4 класс, это не нужно. Однозначний висновок Тетяни – книги в її помешканні не буде. Вона занадто відверта і може зашкодити її синочку. Цікаво, як батьки, які обома руками за відверту розмову про це, читатимуть її своїм дітям. Хто буде більше соромитися, дорослі чи школярі? Провокативний експеримент головної теми – далі у програмі. Панове, ви б придбали своїм дітям таку книжку? Я, дивлячись на цю книжку, не побачив на ній того, що свідчить про те, що книга рекомендована Міністерством освіти. Як на мене, як для вчителя, є сумнівним те, що в книзі зазначено надто великий проміжок віку, для якого вона рекомендована. Згідно з оформленням, дійсно, це молодша школа. Згідно з матеріалом, як на мене, все ж таки це не діти 6-9 років, які навчаються в молодшій школі. Тому для мене книга ця сумнівна. Міністерство освіти відхрещується від цієї книжки. Вони кажуть, що вона дійсно не є рекомендованою Міністерством освіти і не є шкільним підручником. Але у соцмережі батьки пишуть, що у школі вчителі користуються цією книгою. Чи мають вони на це право? Якщо вчитель використовує цю книгу під час виховної години, під час роботи індивідуальної з дітьми, він на це має право. Якщо він її бере на урок, він не має права цього робити. В навчальному процесі мають використовуватися виключно видання, які мають відповідний гриф Міністерства освіти. Більш того, як вчитель правознавства, я можу сказати, що дійсно вчитель ставить себе в досить незручне і небезпечне становище. Тому що певні малюнки цієї книги, при певній реакції батьків і певній експертній оцінці можуть стати приводом для того, щоб з вчителем поговорили у компетентних органах з приводу 156 статті Кримінального кодексу України «Розбещення неповнолітніх». На вашу думку, має бути ця книга підручником у школі? На сьогодні немає альтернативи. І краща ця книжка, як інтернет. І ми тут всі разом згодні. Бо в інтернеті є набагато гірше. Згоден. І не все зрозуміло. І, чесно кажу, інтернет на сьогодні, він промує форми агресії сексуальної. І люба книжка, навіть така, буде мільйон разів лучша і краща, як знання з інтернету, знання від подружок, від колег.